45 нових знаків та нова дорожня розмітка. В Україні змінилися правила дорожнього руху. Здебільшого їх причесали та привели до національних стандартів, які розробили за вимогами Конвенції про дорожні знаки та сигнали. Що зміниться для водіїв та пішоходів – далі в сюжеті. Зміни до правил дорожнього руху передбачають нові дорожні знаки. Зокрема, позначення житлової зони і пішохідної доріжки початку населеного пункту і його закінчення. Місця дозволеної зупинки та стоянки. Місця для зарядки електромобілів. Острівця безпеки платних доріг. Загалом 45 нових позначок. Вводиться і нова розмітка виділених місць паркування вздовж доріг і наближення до кільцевої розв'язки перед виходами з території шкіл для позначення місця концентрації ДТП. До традиційної розмітки додається діагональна – жовто-червона, а відповідальність за порушення залишається такою ж. Валерій Лоскутов за кермом 30 років. Працював і таксистом, і офісним водієм. Говорить, не бачить сенсу у змінах правил дорожнього руху. Певен, вони не зменшать кількість ДТП на дорогах. Нові знаки та розмітку вважає даниною часу. Якщо раніше не було електромобілів, то не потрібен був і знак зарядки електромобілів. І також, якщо раніше не було платних дорог, то не треба було і знак початку, і кінець платної дороги. Этих знаков я пока в городе не видел. Возможно, они в скором времени появятся, будем их изучать. Микита Нем'ятий працює у сфері дорожньої безпеки 10 років. Говорить, за останні п'ятиліття правила дорожнього руху змінювали по кілька разів на рік. Чоловік також скептично ставиться до нововведень. Традиція – це постійно придумувати, зберігати якісь нові знаки. Чому я так іронізую, я об'ясню. Тому що у нас дуже велика проблема на дорогах в тому, що водителі не знають ще тих старих знаків. А максимально стараються придумувати нові знаки. Нічого це не поміняє абсолютно на дорогах. Єдине, що схвалює Микита, це зміни, пов'язані з рухом велосипедистів та пішоходів. Це нове визначення велосипедної доріжки і те, що нею можна рухатися разом із пішоходами. Введення поняття велосипедної смуги і велосипедного переїзду, яким можна їхати, не зупиняючись та перекочуючи велосипед руками, як це було досі. А також те, що чітко визначили права та обов'язки велосипедистів. Хоча, каже чоловік, щоб велосипедисти та пішоходи вивчили правила дорожнього руху, треба ще й збільшити штрафи за порушення. Втім, поки що немає навіть нових знаків. З 1 листопада 2021 року вже державний стандарт діє. Тобто ми вже маємо можливість встановлення. Всі об'єкти, які у нас будуть практикуватися з цього часу, вони будуть вже, в них буде передбачено встановлення нових дорожніх знаків. Тобто це буде не в один день ми побудуємо нові поставимо нові дорожні знаки, а поступова заміна тих дорожніх знаків, які виходять зі строю в рамках експлуатації, ми будемо заміняти на нові. Олександр Коломійцев говорить, встановлення нових дорожніх знаків та нанесення розмітки може розтягнутися на десятиліття. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».